Хотілося б почати нашу розмову з теми економічного бронювання, яка нібито вже добігає до вирішення, до завершення цієї історії з відповідним законом. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що цього року в Україні таки запровадять економічне бронювання від мобілізації, ухвалять відповідний закон. Втім, питання є досить складним, обговорення триває доволі довго. Які моделі нині розглядаються, які, на ваш погляд, найбільш прийнятні, і що це буде за закон в підсумку? Ну, дивіться, десь приблизно з травня місяця в Верховній Раді лежить три законопроекти щодо економічного бронювання. Вони є ініціативою народних депутатів, зокрема пана Наталухи, голови економічного комітету, але вони навіть не потрапили в сесійний зал. Неодноразово необхідність економічного бронювання обговорювалася на зустрічах і в Офісі президента з бізнесом, і на зустрічах зі Шмигалем, прем'єр-міністром, коли бізнес говорив, що їм треба чітке розуміння того, яким чином забезпечувати кадрове наповнення хоча б для мінімальних потреб бізнесу. Є, по суті, там величезний за і величезний проти економічного бронювання. Величезний за, в першу чергу, це шалена відсутність коштів. Зараз півтрильйона гривень не вистачає для безпеки оборони. А економічне бронювання може вивести з тіні частину бізнесу, примусити його платити легальні податки з фонду оплати праці для убезпечення своїх працівників від мобілізації. І таким чином, принаймні, от в річному вимірі це десь 150-180 мільярдів гривень. А якщо це буде започатковано в жовтні, за там листопад-грудень цього року, реально там отримати десь на рівні 20 мільярдів гривень від економічного бронювання. Це за. Угу. Є проти. Так. Проти так. полягає в тому, що економічне бронювання – це не про справедливість, це про гроші. І оце питання, що це не про справедливість, воно до деякої міри зміщує акценти щодо швидкості прийняття цього дуже непопулярного рішення. Хлопці, які зараз на фронті, говорять, давайте ми заплатимо там умовних 36 тисяч гривень і поїдемо на демобілізацію. І в даній ситуації ми маємо розуміти, що вони мають на це рацію, певно. Власне, на зустрічі із журналістами, які проводилися нещодавно в бізнес-центрі «Парковий», обговорюючи питання економічного бронювання, Марченко Сергій, міністр фінансів, сказав, що достатньо жорстко проти цього виступають вояки, і ви їх не переконаєте жодним чином. Ну, тобто вони вважають, що це несправедливо по відношенню до них. Тому от є дві, так би мовити, різні позиції. Власне, фантастична відсутність коштів і відсутність джерел їх наповнення сьогодні активно підштовхує владу до прийняття цього рішення. Я ж недаремно почав говорити ті речі з нагадування, що три законопроекти лежать. Я можу підтвердити, до речі, тоді ж виступав і Гетманцев Данило Олександрович, який в неофіційній розмові висловив позицію, що, напевно, це має бути ініціатива Кабінету міністрів, а не депутатський законопроект. Тим більше в тому законопроекті про збільшення податків, який на цьому тижні теоретично має голосуватися в другому читанні, є норма, яка знімає останні припони для нормального започаткування механізму економічного бронювання. Мова йде про обов'язок щомісячної подачі звітності щодо податку на доходи фізичних осіб. Тобто сьогодні формально для Кабінету міністрів якихось складнощів щодо своїм рішенням започаткування економічного бронювання немає. Ми вже почули від прем'єр-міністра, що акцент буде зараз зміщуватися від критичності підприємства до критичності працівника.
Він заявив неодноразово, що сьогодні лишилася парадигма в Україні або воюй, або працюй. Тобто всі ті речі, про які я зараз говорю, вони підштовхують нас до розуміння того, що економічне бронювання, напевно, таки буде вводитися, хоча, ще раз повторюю, на засіданні комітету Верховної Ради з оподаткування заступник міністра економіки сказав, що на рівні Кабінету міністрів питання про економічне бронювання вирішене, але лишилося політичне рішення щодо одного з трьох варіантів, власне, по якому буде проходити це економічне бронювання. Один з варіантів передбачає там 36 тисяч гривень заробітної платні з обов'язковою сплатою податків, причому бронювання здійснюється автоматично через підтягування застосунку резерв плюс бази даних податкової щодо сплати ПДФО. Окремо є позиція щодо ФОПів. 20 тисяч гривень на місяць треба сплачувати для того, щоб, власне, підпадати під економічне бронювання. І є третій варіант, який об'єднує цих два, скажімо, дві пропозиції. Там були різні підходи і щодо в депутатських законопроєктах, щодо фіксованої суми ПДФО, але поки що, от, власне, тих два варіанти, які є, і третій, який, так би мовити, суміщає оба тих дві пропозиції. Яке конкретно буде прийнято політичне рішення, на сьогоднішній момент не знає ніхто. Тому що це має бути політичне рішення першої особи. До неї, власне, всі пропозиції в Офіс Президента сьогодні подані. І я так розумію, що всі чекають остаточного рішення цього питання. В чому є найбільша проблема? Далі тягнути не можна. От так сталося історично, тому що з грошами є надзвичайно велика проблема. До речі, в проєкті бюджету на 2025 рік передбачене 40% зростання доходів від фонду оплати праці. Тобто Кабінет міністрів вже заклав зростання надходження податків від фонду оплати праці на 40% з передбаченням того, що частина економіки вимушена буде детінізуватися і показувати легальні заробітні платні. Тому що ми з вами знаємо, та, що сьогодні є почасті випадки, коли підприємство добре працює, все нормально, але своїм працівникам керівництво підприємства легально виплачує тільки мінімальну заробітну платню – 8 тисяч гривень. Все останнє дає нелегально в конверті. Для того, щоб цього не було, власне, запроваджується ідея запровадження цього, власне, механізму обов'язкової подачі ПДФО і економічного бронювання. Тобто, от такі є пропозиції, отак воно буде. Але все рівно зараз чекаємо політичного рішення. Ми чули вже анонси, що кінець жовтня, початок листопада економічне бронювання має запрацювати. Ну, от чекаємо. Ухваленням відповідного закону. Чутно, так? Вона чим це зволікання загрожує нам, так? В плані недовиконання бюджету, латання оцих дірок, які будуть виникати до кінця року, якщо не з'явиться. Що в макроекономічному плані, які проблеми можуть виникнути? Ну, я ж сказав, так, коли ми з вами починали цю розмову, у нас сьогодні не вистачає півтрильйона гривень, 500 мільярдів на безпеку оборони. Отой законопроект, який має голосуватися в другому читанні про підвищення податків, тоді, коли його подавали, Кабінет міністрів, він мав акумулювати в бюджеті до кінця цього року 120 мільярдів гривень. Після того, коли з нього повикидали все те, що було важко проголосувати, там лишилося тільки воєнний збір, з 1,5 до 5%, і додаткове невеличке збільшення податків на фізичних осіб-підприємців. Там до них тепер надходить воєнний збір, там або 10 мінімалок, або 1% від обороту додатково вони будуть платити по різних, скажімо, ФОПах. Але в чому є момент? Ото, що залишилося, воно в кращому випадку дасть в бюджет до кінця цього року, знову ж таки, якщо це буде з жовтня місяця 50 мільярдів,
жовтні місяці воно вже не буде, бо заднім числом закони не працюють. Якщо з листопада, десь 35 мільярдів гривень. З тих півтрильйона, що треба. Є частина коштів, які будуть перекидатися з інших статей. Наприклад, обслуговування державного боргу. Там 80 мільярдів гривень, які мали в серпні місяці виплатитись у вигляді відсотків по єврооблігаціях українських, через реструктуризацію будуть перенаправлені от на ці кошти. Але в будь-якому випадку там фізично не вистачає як мінімум половину цієї суми, яку уряд має надію знайти через облігації внутрішньої державної позики. Тобто це додатково треба акумулювати десь 220-230 мільярдів гривень. Наскільки я знаю, Нацбанк вже збирав банки з цього приводу. Але тут є дуже такий цікавий момент, і я є трошки песимістом цього напрямку. По-перше, інвестиційний ресурс в країні однозначно дуже сильно впав. По-друге, банківський ресурс потрібний для бізнесу, для того, щоб отримувати кредити, розвивати бізнес, збільшувати податки, збільшувати робочі місця і так далі. Якщо за банківські гроші бізнес починає конкурувати з державою, він завжди програє. Третій момент, який також треба розуміти, що у банків також немає сьогодні вільного ресурсу для того, щоб вкладати в ВВДП. Якщо ми з вами подивимося проєкт бюджету на наступний рік, то там в бюджеті закладено акумуляція коштів від ОВДП в розмірі десь на рівні 530 мільярдів гривень. Тобто за 2025 рік ми ще маємо десь на внутрішньому ринку знайти 530 мільярдів гривень на ОВДП. Ну, розумієте, це ж тільки в казках виходить, що для того, щоб коровам менше їла і більше давала молока, і треба частіше доїти і менше кормити. Воно ж так в реальному житті ж не буває. Тому взяти ресурс там, де його немає, надзвичайно важко. А зверху сидить у нас з вами Міжнародний валютний фонд, який точно не дасть можливості зробити емісію додатково. Так що оці всі питання, вони є дуже гострі. І це якраз і активно підштовхує владу сьогодні в пошуку нетрадиційних джерел знаходження коштів, от, зокрема, як економічне бронювання. Тому я говорю, що, як на мене, економічне бронювання сьогодні найбільш вірогідне. Бо нема де взяти гроші більше. Так, пане Олеже, тут зрозуміло, чи можна в такій невизначеній, по суті, ситуації щось спрогнозувати і зорієнтувати наших глядачів щодо того, що відбуватиметься найближчим часом на валютному ринку. В жовтні був такий собі сюрприз, як говорять економісти, курс долара став як укопаний, курс євро поповз донизу. Це було спрогнозовано чи ні? Що буде найближчим часом? Чи можна взагалі ці прогнози зараз робити? У нас з вами валютний ринок абсолютно унікальний. Перше, унікальний він тим, що його немає. Я поясню свою думку. Ну от скажіть мені, будь ласка, хто на сьогоднішній момент в Україні продає валюту на внутрішньому ринку? Тільки Національний банк України, правда? Ну, по великому рахунку, сьогодні експортери української аграрної продукції не повернули там, по-моєму, 9 мільярдів. І є достатньо великі проблеми з їх участю в валютному ринку. А валюту треба кожен день, тому що ну, імпорт іде, і імпорт великий. Тому сьогодні Національний банк України – це, по суті, єдиний продавець валюти. Звідки він цю валюту бере? З макрофінансової допомоги наших партнерів. Це ж теж зрозуміло, так? А тепер уявимо собі картинку, та, що у нас з вами є єдиний продавець, який одночасно є регулятором. Тобто він сам формує правила гри і сам по них грає. Він може програти? Ні, категорично такого не може бути в природі. Якщо Національний банк України сам продає валюту і сам визначає курс, по якій він це робить, як ви думаєте, можуть бути якісь несподіванки з курсоутворенням? Ні, не можуть. Ми з вами відкриваємо проєкт бюджету на 2025 рік, там середньорічний курс 45 гривень. Середньорічний. Середньорічний курс цього року 41 гривня, плюс-мінус. Що це означає? Це означає, що, напевно, цей рік
Ми будемо завершувати на курсі десь 42,5, ну, плюс-мінус, там, туди-сюди. Ну, наступний рік будемо закінчувати на курсі десь 47,5 до 48. Ну, щоб вийшов в середньорічний 45. Тобто, це, що стосується прогнозів по динаміці курсу. Так. Тепер, що стосується того, як курс рухається щоденно. У нас з вами соціальні виплати основні припадають на другу декадку. Ну, тобто, це період, коли виплачуються аванси по бюджетниках, це період, коли виплачуються пенсії для пенсіонерів. В цей період, а у нас ще як, звідки акумулюються гроші для цих соціальних виплат? Міністерство фінансів має на єдиному казначейському рахунку валютні кошти, що надходять від наших партнерів. Вона продає ті валютні кошти Національному банку України. І за ті кошти, що він продав, він отримує гривню, і з гривні йде соціальні виплати. В чому є бажання Міністерства фінансів? Продати свою валюту дорожче, ну, щоб курс був слабший, щоб він більше отримав грошей на соціальні виплати. Тому, коли ви уважно подивитеся на динаміку валютного курсу, у нас з вами десь в другій декаді кожного місяця курс послаблюється трошечки, для того, щоб Мінфіну було вигідніше продати. В кінці місяці, на початку наступного, як правило, курс зміцнюється. Тобто перша декада місяця, як правило, це у нас дуже стабільний курс, він навіть зміцнюється трошечки. Чого? Продажів великих нема. Нацбанк, ну, тримає курс в межах свого валютного коридору, який він сам собі не придумував. І зараз, власне, ця ситуація, вона от приблизно так і виглядає. Напевно, десь після 10-го числа ми побачимо послаблення курсу. Ну, Мінфіну ж треба буде краще продати долари. А після 20-го числа ми побачимо знову невеличке зміцнення. При загальному тренді на послаблення української гривні до рівня десь приблизно 42 з хвостиком гривень за долар. Ну, от я сам собі намалював такий сценарій, який теоретично може бути. І поки що він, ну, якось так справджується. Подивимося, як воно буде далі. Тому що тут є дуже велика одна невизначеність. Ця невизначеність називається терміни і своєчасність надходження макрофінансової допомоги наших партнерів. В серпні місяці прийшло багато, в вересні місяці прийшло мало. І тут от з цим прийшло багато, прийшло мало, є проблеми. А якщо ми ще з вами уважно подивимося, що в 23-му році від наших партнерів ми отримали 42 мільярди доларів за рік, в 24-му році в кращому випадку отримаємо 37, а в 25-му наступному році у нас з вами навіть по бюджету 35, і з тих 35 поки є невизначеність на рівні 12 мільярдів. Тому що тих 12 мільярдів мають дати американці, а в них, вибачте, будь ласка, вибори. І за результатами виборів, безперечно, будуть формуватися бюджет американський, в тому числі з допомогою Україні. І в залежності від прізвища президента, який зайде в овальний кабінет Сполучених Штатів Америки, ну, напевно, можна буде і розуміти, скільки от Україна отримає і як це буде своєчасно. Оця невизначеність абсолютно не залежить від української влади, але вона серйозно впливає, в тому числі і на курсоутворення. Ну так. Так, пане Леже, в цілому картина зрозуміла. Дуже вдячна вам за те, що знайшли можливість сьогодні відповісти на мої запитання. Олег Пензен, економіст і член економічного дискусійного клубу, був на зв'язку. Дякую і очікую вас в ефірах. На все добре. До побачення.